Не спиш? Та ні. Я теж. Так хвилююсь через цю першу зустріч із ним. Я слова боюсь забути. Ти ж повторяю. Так давай разом. Давай. Значить так, от відкриваємо ми йому двері, а він нам каже «Hello». Далі ти. Hello, dear western homosexual. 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 Welcome, welcome. To the, welcome to the Ukrainian apartment. Так. Далі він переступає поріг і може нам сказати. I will gladly come to your apartment, because I'm aware of Ukrainian hospitality. Далі ти. Please walk into the kitchen. А чого на кухню? Та откуда я знаю? Ти ж сама так написала. Та-да. Може, не на кухню? А куди ж? Може, в спальню чи що? Прикинь, Гомик так перший раз в квартиру приходить, а я йому зразу «Проходьте, пожалуйста, в спальню». А він такий «О, прийшов куди надо». Ти не думаєш з цими дурнуватими шутками? Та успокойся, що ти сердишся. Ну куди його вже пригласити? До сраки! Так це йому якраз то, що надо. Та заткнись! Please walk into the bathroom.